Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. У студії Ольга Сас. Розпочинаємо з оновленої інформації зі сходу України. Попередньої доби ворог 9 разів обстріляв позиції наших армійців. Поблизу Гнутового і Авдіївки бойовики атакували з великокаліберних мінометів. Біля Світлодарська і Кримського противник цілив з потужних кулеметів, а в районі Красногорівки – зі стрілецької зброї. Втрат серед українських бійців немає. За даними розвідки, одного бойовика знищено, двох поранено. Бойовики продовжують заважати місії ОБСЄ проводити моніторинг на Донбасі. Цими вихідними вони не пропустили спостерігачів на окуповану територію. Було кілька випадків погроз та ультиматумів. Місія, мовляв, проїде, лише якщо їх супроводжуватиме екіпаж бойовиків, йдеться у звіті ОБСЄ. Українська сторона спільного центру координації вогню наголошує, так окупанти намагаються приховати від спостерігачів незаконні дії. На період передвиборчої кампанії в Україні правоохоронці посилять заходи безпеки. Протягом тижня уже зареєстровано 350 заяв про порушення, пов'язані з перегонами. Відкрито понад два десятки кримінальних проваджень. В МВС заявляють, одне із головних завдань для поліцейських – запобігти застосуванню вогнепальної, холодної та хімічної зброї. Задля цього планують влаштувати масові перевірки, а за потреби залучати резервні спецпідрозділи. Заходи безпеки – це саме головне і саме головний критерій, на який ми будемо звертати увагу, не дивлячись на будь-яку ситуацію. Ми не допустимо для того, щоб проносились і зброя, холодна зброя, хімічна речовина. Не будемо забувати, в якому стані знаходиться наша держава, і не будемо забувати про заходи, пов'язані з терористичною загрозою. Справу Уляни Супрун сьогодні заслухає окружний адміністративний суд Києва. Розглядатимуть скаргу Кабміну на ухвалу про відсторонення урядовиці з посади. Засідання призначили на 11 годину. Нагадаю, попереднього тижня суд тимчасово заборонив Уляні Супрун виконувати повноваження міністра охорони здоров'я. Серед причин – американське громадянство і те, що вже понад два роки Супрун – виконувачка обов'язків, а не міністр. На підтримку чиновниці висловилися президент, Кабмін у повному складі, народні депутати та міжнародні партнери. Чи вони так атакують людей? У Кропивницькому адміністрація Донецького медуніверситету погрожує відрахувати студентів-іноземців, якщо вони протягом 10 днів не сплатять за навчання. Однак ті стверджують, що вже розрахувалися. Проте з ким саме, дізнавалися наші кореспонденти. Третєкурсник Ахмед навчається на стоматолога. Приїхав із Єгипту. Фірмі-контрактеру сплатив наперед 4 тисячі доларів. Це половина вартості навчання. Має квитанцію, але її в університеті не визнають. Вони сказали, що цей чек не стоящий. І ми були заплатити на 137, який аудиторія в університеті. Який ректор, коли він був тут, він бачив цю аудиторію. Все працює тут, бачив цю аудиторію. Все вчениця бачив. А то все це змінює на один день. І сказали, ми не знаємо на цю аудиторію. Ректор взагалі не знає. За словами студентів, оформити контракт з вишем їм допомагала фірма-посередник – Українські освітні послуги. Саме їй іноземці платили гроші. Де вони поділися, в університеті розбиратися, схоже, не дуже хочуть. Єдине, що кажуть студенти, мають заплатити вдруге. Фінансовий аудит показав, що ось ці студенти, і конкретно ось цей студент, обучається в університеті незаконно. Чому незаконно? Тому що у нього немає контракту з університетом і у нього немає оплати за обучення. Фірма-посередник відкрито працювала в університеті кілька років поспіль ось у цій аудиторії. Тепер тут бібліотека. З жовтня Українські освітні послуги з'їхали. Куди – у виші не знають. Хоча ще два місяці тому представник компанії запевняв керівництво навчального закладу, хоче їх вижити. Все, что о чем говорится, это просто слова, которые имеют целью только выбить нас отсюда, именно украинские образовательные услуги, выбить нас отсюда, заменить фирмой-прокладкой, которая не в состоянии, вот просто говорю, не в состоянии профессионально обеспечить, во-первых, те обязанности контрактера, которые уже предусмотрены по договору. Знову сплатити по кілька тисяч доларів мають майже тисяча студентів-іноземців. Загалом йдеться щонайменше про 30 мільйонів гривень. Аби добитися правди, вони вийшли на акцію. We are not
Ошукані студенти наприкінці минулого року звернулися до правоохоронців. Розслідуванням займається СБУ. Днями справа зрушила з місця. Ректору Донецького медуніверситету та представнику компанії-посередника оголосили підозру. Обом закидають хабарництво. Хто ще причетний до шахрайської схеми, мають встановити слідчі. Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер», Кропивницький. Їх не зупинив ні холод, ні сніг, ні слизька траса. Напередодні в Києві сотні пар долучилися до забігу з нагоди Дня всіх закоханих. Чи зміцнили стосунки кілька спільних кілометрів, з'ясовувала Катерина Сривкова. Яскравий одяг, теплі усмішки та кохана людина поруч. Із таким набором жоден холод не страшний. Ні, та ну наоборот, не знаю, свіжий воздух. Это совершенно другие эмоции, и очень часто зимой даже легче бегать, чем летом. Это весело, потому что это интересно, это спортивно, это вместе. Три, два, один, погнали! Ідея пробігу до Дня Святого Валентина не нова, та цьогоріч організатори особливо подбали про приємні деталі. Это, конечно же, любовь, спорт і знайомства. 20 пар бігуть естафету в 3 кілометри дистанції і 6 кілометрів – це дистанція індивідуальна. Получает каждый на фініші вот таку замечательну медаль. Передай дівчинці. Проте дістатися фінішу виявилося не так і просто. Траса дуже слизька. Насправді не почувствовали, через це дуже складно бігти, бо кросівки вони не пристосовані для того, щоб бігати по снігу. І ти біжиш, сніг притрусив трохи лід, і ти навіть не розумієш, де безпечно ступати для того, щоб власне не впасти. Саме спорт поєднав Аню та Влада. Ці двоє досвідчені бігуни на дистанцію Лавран виходять разом вже третій рік поспіль. Тож уже добре знають, як долати крижану трасу. Традиція, можна сказати. Да. У нас є спеціальне взуття для орієнтування, для трейлів. Нас це виручило. Задоволення головне отримали. С'юзен приїхала з американського штату Кентукі, щоб учителювати в Україні. Її улюблениця – мальтійська болонка на ім'я Біллі, вочевидь, закохана у біг. Тож вони на старті теж разом. Біллі дуже любить бігати, майже без зупину. Зазвичай ми бігаємо разом, тож сьогодні для цього є чудова нагода. Цей забіг уже став традиційним. Його провели вчетверте. Цьогоріч фініш перетнули майже 300 бігунів. Катерина Сирукова, Володимир Дєдов. Новини, телеканал «Інтер». А у Ніці знущатимуться зі світових лідерів та знаменитих акторів. Там готуються до традиційного карнавалу. Уже менш ніж за тиждень на вулиці французького міста вивезуть десятки яскравих та незвичайних скульптур. Кого відтворили митці цього разу? Далі в сюжеті. Дональд Трамп, Ангела Меркель і навіть Кім Чен Ін. Усіх можна буде побачити вже цими вихідними в Ніцці. Щоправда, з гігантськими головами і в костюмах страшних клоунів. Такі фігури світових лідерів виготовили місцеві скульптори до дня одного з найдавніших у світі карнавалів, що відбудеться менш ніж за тиждень. Нам здається, що ми саме так їх сприймаємо, ніби вони хочуть усіх залякати. Тому ми зобразили їх як клоунів. Це дуже відповідає темі карнавалу, зокрема кольори, костюми та фігури. Карнавал у Ніцці проводять ще й з 1873 року, а походить він від середньовічних забав, під час яких пригноблені селяни знущалися із можновладців, виготовляючи смішні карикатури на них. Під час святкувань люди ховалися за масками, бо ж за такі розваги можна було позбутися голови. Тепер у часи демократії на карнавал приїздять люди з усього світу, але маски одягають одиниці. Щороку ми приїжджаємо сюди з дружиною та дідусем, усією сім'єю. Насолоджуємося цим дійством і весело проводимо час. Та познущатися зі світових лідерів – не єдина традиція карнавалу. Цьогоріч організатори вибрали тему кіно. Тому разом з карикатурними скульптурами лідерів виготовили і фігури діячів та героїв кінематографа. Тут буде і Чарлі Чаплін із пап'ємаше, і сцена з продюсером Гарві Вайнштейном, який останні кілька років перебуває в центрі сексуальних скандалів. Політика – це і є ніби кінотеатр, тому дуже доречно поєднати ці два поняття. Усі фігури вирізають запрограмовані машини-роботи та розфарбовують їх художники власноруч. І вже в суботу вони їхатимуть вулицями Ніцці на платформах за фігурою короля карнавалу. Її, за традицією, в останній день святкувань спалять. Ось це пульт, за допомогою якого можна керувати роботом. Тут я запускаю програму. Зараз ми виготовляємо руки для героїв, які їхатимуть біля короля. Більшість подій карнавалу буде безплатною. Цьогоріч дійство триватиме понад 2 тижні, аж до 4 березня. Віталія Кошмарук, новини, телеканал «Інтер». На цьому я з вами не прощаюся. Свіжу порцію новин готуємо для вас на 9-ту. Дочекайтеся.